Я зіткнувся з такою от проблемою. Проблемою з читачами. Я пишу що-небудь, а читачі говорять, а чому ти знову пишеш про 90-ті роки? І коли ти їм починаєш говорити, це не про 90-ті роки, це про 2000-ті, навіть про 2010-ті, вони все одно не вірять. А тут є просто мітки, які показують, що це не просто, це навіть не про 2000-ті, це про 2010-ті. Там двічі вжито слово реформи. Ну, далі додумайте самі. Як говорив один персонаж. Читати далі? Так. Такий вірш. Білі люди, жорстокі люди, чорна шкіра їм ріже око. Вони мурують для чорних споруди і готують для чорного там мороку. Влаштують чорному підлу підставу, шиють чорному робу на виріст і не відпускають ні під заставу, ні під підписку про невиїзд. Тримають чорного як лева у ямі. Ламають ребра з усієї злості, позбавляють навіть в уяві свободи зібрані, свободи совісті. І чорний йде на команду пастушу з кулаками в кишенях роби і волочить свою чорношкіру душу ринками Азії та Європи. А вночі з усією своєю бідою, зі співом тягучим і сміхом навмисним чорні, мов камені під водою, лежать, зливаючися із киснем. Що нас гнало з наших кордонів це мерзле світло? Що і для чого? Хто нас завів до цих коридорів, тихо запитує чорного чорний. Навіщо нас споряджали в дорогу і вирощували мігрантські мрії наші жінки, що забули тривогу, легкі від голоду та малярії? Чи не краще було залишатись удома і помирати на власних пляжах, де кожна дюна чимось відома і кожна хвиля щось та й важить? Знаєш, ми з тобою не перші. Торвався на північ курами і човнами, в темних ранах і рваній одежі, відповідає чорному чорний. Всі ми йшли за піском і травою. За сонцем, що рухалося, як медуза, де небо так низько висить над тобою, аж в ньому іноді видно Ісуса. Всі ми знаходимось в цих лещатах і додому вертаючись, хіба що на ніч горбатимося, як раби у Штатах, на ліберальну білу наволоч. Тому що білі забули сором, якщо вже потрапив до їх павутини, клали вони з великим прибором на всі конвенції з прав людини. Їх не хвилюють наші втрати. Вони звикли тримати нас в чорному тілі, але пророки були, сомалійські пірати. За це їх і розпинали білі. І матір Божа в зимових гетрах, курячи люльку, гріючи нерви, палила багаття на площах гетто, розігріваючи дешеві консерви. І нехай позбавляють нас нашого простору і вогнем заливають наші повстання. Це для нас із тобою чорні апостоли редагували свої послання. Машини їхні давно несправні, і промови їхні хитрі, противні, і ріки на півночі течуть насправді так само впевнено, як і ріки на півдні. Головне, тримай при собі свою віру, свою любов і свою упертість. Спаситель, він не зважає на шкіру, він зважає на солідарність і чесність. Спаситель дбає про коріння і листя, спаситель рухає череди і хмари, щоби ми з тобою не загубилися, міняючи гостели і вуличні бари. Він спиняє смарагдову кров у венах і врівноважує всі виробничі тарифи. І тютюн йому залягає в легенях і росте собі, як коралові рифи. І все є так, як повинно бути. Все трапляється і все буває. І серце його нас щоранку будить, підтримує, змучує, убиває.